Політика її продовжує ефір на телеканалі Рада. Панове, вітаю всіх, хто до нас долучився. Ну а ми традиційно у цій студії продовжуємо говорити та аналізувати роботу Верховної Ради. І наразі у мене в гостях народний депутат України, який представляє позицію фракції «Слуга народу» Віталій Безгін. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. І вітаю вас вже з фінішем роботи п'ятої сесії. Чи вітати, чи як ви скажете, з яким настроєм? Я б не був передчасним судженням, що це вже фініш. Настрій, напевно, як у всіх, хочеться відпочинок, але я думаю, що ще до фінішу далеченько, і щось мені підказує, що він буде пізніше за 17 число. Тобто чутки про те, що будуть ще один доповнений тиждень після вже офіційної сесії, я думаю, це не чутки? Це точно не чутки, я не можу зараз говорити, це буде повноцінний тиждень, я думаю, це скоріше будуть позачергові засідання чи позачергова сесія, оскільки між сесіями може бути тільки сесія. Але все ж таки, я думаю, що на 17 числа на канікули ніхто не піде. Ще не час відпочивати, турборежим продовжується. Віталію, ви є представником комітету з дуже довгою назвою, я не буду її назвати, однак якщо коротко, то з питань місцевого самоврядування. Нещодавно відзначали 25-річчя з дня ухвалення Конституції України, до якої мають бути внесені зміни у частині децентралізації. Віталію, коли вони мають бути внесені? Гарне питання. Ну дивіться, це якесь вічне питання, яке в нас тягнеться там 7 років, 2 роки, в тому числі, ми у вас в ефірах про це говоримо. Ну, станом на зараз Конституційна комісія при президентові, вона спрямувала текст, який вона напрацювала, безпосередньо в Офіс президента. От Федір Веніславський, представник президента, якраз каже, що до кінця цього року можуть бути внесені зміни. Можуть бути, але справа в тому, що на моє переконання суб'єктивне, при всій повазі до науковців, які писали той проект, я думаю, що без переписання за участі депутатських фракцій та груп та Офісу президента та профільного міністерства, той проект, що підготували науковці, не має жодних перспектив бути ухваленим у залі. Про це треба казати чесно. Ну, тому що, скажімо так, він не те, що не відповідає духу, він не жодним чином не вирішує ті проблеми і питання, що є, скоріше поглиблює тільки розкол в дискусії. Тому той законопроект, що підготували науковці, це навіть не 226 голосів. Це можна казати сміливо. Далі будемо дивитися, як буде вестися подальша робота. А про які саме проблеми ви кажете? Давайте такі самі. Дивіться, не врегульовано питання районних рад. Там воно ніяк не врегульовано, там воно залишається. Ми ж розуміємо, що якщо вони залишаються, то означає, що парламент ніколи не буде підтримувати відповідну ініціативу. Це у новому проєкті, який створили? Це в тому проєкті, що готували науковці. Да, і діяльність районних рад там залишається на папері? Так, вона залишається. Питання, напевно, навіть в людей, які не глибоко в реформи виникає, а власне чим на вони будуть займатися? Так, ну, на чомусь, якби, в людей такі позиції. Є позиції по правосуб'єктності громад. Тобто навколо цього буде точно точитися дискусія, і питання ж просте. Ми або хочемо конкретно врегулювати ті проблеми, що потребують вирішення, або ми заходимо в якісь довгі полеміки на десятки років. Даний проєкт, як на мене, пропонує саме заходити в ці полеміки, при цьому не вирішує суті. Тому я думаю, що сподіваюся, що президент все ж таки вирішить, що треба опрацьовувати це з депутатськими фракціями та групами, після цього вносити проєкт. Ну, попри те, що зміни до основного закону вони не внесені, однак децентралізація триває, так, вона є. І в нас новий адміністративно-територіальний поділ відбувся, вже укрупнення районів також. Районні ради вже до 1 липня мали б завершити свою діяльність, так? Тому ну, що мали, скажімо так, мали передати все майно. Передали десь 99,5%, не все передали, десь, звісно, будуть судові оскарження, тому що об'єктивно не в усіх областях 100% передано майно. Ну, але це вже передспі неминучий процес. Ми ж розуміємо, що в Україні, на жаль, далеко не завжди норма закону виконується на всі 100%, дана ситуація не стала винятком. Але так, вони фактично, ті, що передали, в них на найближчі півроку залишаються тільки політичні функції. Вони політично, політики як політики, так, без втручання в якісь господарські питання. Далі, звісно, ми ведемо дискусію, допоки змін до Конституції немає, відповідно, треба вирішувати, як вони будуть функціонувати. Ми зараз шукаємо з ними цей механізм. І за рахунок чого? Ну, безумовно. Є, звісно, в представників профільних асоціацій такі стандартні думки, а давайте ми знову громад заберемо шматок податку на доходи фізичних осіб на користь нас. Ми кажемо, а давайте не заберемо, бо цього, звісно, не буде. В принципі, в нас є плюс-мінус розуміння, за рахунок яких міжмуніципальних речей вони можуть працювати. Ну, і ми розуміємо, що тоді це має бути субвенція цільова, але цьому має передувати регулювання кількості чисельності апарату. Бо якщо це 4-6 осіб, ну може 8, окей. Якщо це більше, постає питання, в чим вони взагалі дійсно будуть займатися на такий апарат. Але зараз ми маємо, на жаль, такі випадки, коли дійсно залишилися від їх попередників районних рад перехідні кошти залишкові, і спокійно ви там якісь медальки, нагороди собі відписують, працюють, скажімо так, на благо українського народу, тільки на якогось конкретного.
пане Віталію, хоча б ви пояснили наступну ситуацію. От новий поділ районів, так? І часто від людей є такі запитання, а за яким чином так взагалі вони поділялися? Тому що, до прикладу, центр громади може бути в одному місці, а інші населені пункти, які також входять до тієї громади, там за декілька десятків кілометрів. Ні, громади в нас, районний поділ, він відповідає громадам, тобто райони складаються з громад. Немає громад, які були прозірвані безпосередньо між новими районами. Чи є випадки, до прикладу, якщо брати громаду під Київщиною, Бучнянська громада, яка? Бучнянська. Бучанська. Райони, перепрошую. Бучанський район. Бучанські райони, туди входять Софіївська, Бучагівка, Вишнева і так далі. Так. Трошки далекувато, мені здається. Питання ж ключове, це ж дискусія, насправді, 17 липня буде річниця нового районування, нового адмінтерустрою, що район же змінив свій функціонал. Це ж, власне, точка координації державної влади. Тобто, з точки зору громадян, з точки зору послуг, це ніяк не впливає. Хоча досі лунають маніпуляції, в мене був випадок, власне, позавчора я спілкувався з одним знайомим, якого батьки живуть на Одещині, в одній громаді, і вони кажуть, раніше ж у нас було село, а тепер ми от в Одеському районі, якого раніше не було. Тепер, значить, ми свої податки їм не віддаємо. Ми їм віддаємо. І тобто означає, що десь на місці є якийсь діяч, який розповідає, що в громаді справи погано, тому що ми віддаємо якісь гроші в район. Хоча всі, хто знають, розуміють, що це абсолютно не так. Навпаки, громади отримали більше бюджетного забезпечення. Тобто така політична відмазка про те, що в усьому винні там районні центри, вона, на жаль, існує, людьми маніпулюють. Але, по суті, звісно, район – це виняткова точка розміщення якогось політичного органу, центр району, не більше. Все інше спустилося в громади. Як такого функціоналу там немає? Для місцевого самоврядування абсолютно немає, соціальні послуги так само. Соціальними послугами там є окрема проблема. Треба розуміти, що там реформа безпосередньо територіальних центрів, ті, що стосуються соцзахисту, вона не завершена урядом, але воно ніяк не впливає, не стосується і не залежить від районування. Там просто треба обрати модель, як воно буде працювати. Зараз воно впало на громади, це об'єктивний тягар, і там немає готової моделі, але це знову ж таки не впирається в райони. І ще моя, мені здається, улюблена тема, тому що кожного разу я і вам задаю це питання, стосовно громад, які не надто спроможні, так, потужні фінансово. І спілкувалися ми з Олександром Солонтаєм, це експерт з політики, так, здається, так і місцевого Люблю такі назви, експерт з політики, правда, теж так хоч когось назвати. І він каже про те, що необхідно, аби ті громади, вони не стільки скаржилися на те, що в них чогось недостатньо, а вони стимулювали свій розвиток. Тобто на базі кожної громади є потужності. Коли я там ставлю запитання, що не усюди є дороги на сьогодні, так? Про які потужності, потенціал інвесторський можна казати? Давайте так. Потужності, ті, що перейшли як спадщина, безумовно, є на теренах не кожної громади. З приводу громад, які жаліються, давайте відмотаємо трошки назад. Коли ми вже перейшли до адміністративного шляху уєднання, ми ж розуміємо, скільки було протестної активності. Кожен намагався відстояти свою навіть неспроможну маленьку громаду. Треба чесно сказати, що деяким одиницям це вдалося. Тепер пройшов рік, вони кажуть, грошей нема, нічого нема. На зарплати апарату гроші є, на розвиток, на громадян, на послуги грошей нема. Постає питання, за що боролись, на то і напоролись, це перше. По-друге, я з Олександром тут погоджуся, що все ж таки тепер громада – це ж як ринок прямої конкуренції. Ти маєш, тим більше після того, що відбулася ще земельна децентралізація, ти маєш всі важелі залучати напряму інвестора. Питання в тому, ти це робиш чи не робиш. Соціальні об'єкти, інші проблеми, дороги, як ви сказали, це трошки інша площина. Але треба відверто казати, що навіть у великих громад, як обласних центрів, коштів може вистачати не на все. Але є допомога з державного бюджету. Я, власне, в суботу ми проводили захід в Житомирі. В Житомирі теж треба три великі інфраструктурні проекти. Їм потрібна електрифікація колії, їм потрібен перезапуск аеропорту, їм потрібен там шляхопровідний. І дійшли до того, що державний бюджет буде допомагати, і там дійсно влетять додаткові в Житомирську область. 1,1 мільярд гривень буде додатково виділено на Житомирську область цього приводу. Тому звісно, що на все не вистачає, але є в тому числі спеціалізовані державні програми. З точки зору ринку прямої конкуренції, звісно, колегам треба боротися. Чи це означає, що всі громади виживуть відверто з точки зору напливу? Я так не вважаю. Я вважаю, що дійсно буде інструмент, щоб вони доукрупнювалися. Ті, хто добровільно сам ухвалить рішення, що він не може. Думаю, що такі випадки десь будуть, це неминуче. Тобто такий експірієнс буде триватиме десь 2-3 роки ще? В нас точно всі експірієнси тривають швидше, ніж у шведів, років по 20, так? Але, звісно, що щось подібне буде відбуватися. Ми точно не будемо адміністративно
втручатися в перекроювати щось, але я думаю, що напередодні наступних місцевих виборів, десь за рік, можливо, з'являться якісь рішення, що одна громада схоче злитися з тією чи іншою. Угу. Пане Віталію, а стосовно того, ви казали, що є такі рознухуються страхи, жахи, коли жаліються і скаржаться, що податки сплачуються так, не в громади, а до районів або міст районів. Ні, це тут треба розмежувати. З одного боку, є лякалки, коли якийсь недобросовісний голова громади каже, що ми в якийсь район якісь гроші дамо. Це повна маячня. Це відверто. Кожна громада, вона є в прямих міжбюджетних відносинах. Вона залізно має свої 60% податок на доходи фізичних осіб. Земельний податок на нерухомість, все це залишається в них. Тобто в них об'єктивно грошей стало більше, і це будь-яка статистика реальність підтвердить. Інша річ, на яку ми зараз звертаємо увагу, це принцип нарахування податку на доходи фізичних осіб. Що це є? Це означає, в тебе є аграрна якась потужна компанія на теренах громади. Там працюють люди, там їздить техніка, там додаткове навантаження на твою інфраструктуру, зрозуміло, тому що там, ми ж розуміємо, проблема перенавантаження є, вона розбиває дороги, подібні речі, а громада з цього отримує нуль. Чому отримує нуль? Тому що ця фірма зареєстрована в Києві. Оце проблема, і це зміни до податкового кодексу, яких ми будемо вимагати, тому що об'єктивно це несправедливо. Це дуже, напевно, подобається Києву, Одесі, Дніпру, Львову, Харкову, тому що там найбільше зареєстровано бізнес-активності, але це навряд подобається маленьким сільським громадам, і це реально несправедливо. Другий момент, про який ми вже декларуємо, це що ми до законопроекту 5600 будемо подавати можливість громадах почати адмініструвати місцеві податки. Тому що, окей, ти зацікавлений, щоб твій бюджет наповнювався, чому тоді якісь локальні податки має адмініструвати податково? Угу. Логічне питання, логічне. Тому це те, що будемо подавати, будемо брати пілотні галузі. Скоріше, це буде сфера нерухомості, щоб передати вже на громади зараз. Ой, пане Віталію, ви тут кажете про податки не одноразово. Я згадала той магічний законопроект 5600 стосовно податкового законодавства, яке Верховна Рада проголосувала у першому читанні. Однак кажуть про те, що законопроект ще буде, як би то сказати, оновлюватись, так, і переписуватись, чи як це краще сказати, тому що дуже багато критики стосовно даної законодавчої ініціативи. Тут, як завжди, правда посередині. Да. Чи є критика? Я скажу так, велика кількість критики з приводу законопроекту, вона безпосередньо має винятково політичну мотивацію, тобто політичні гойдалки. Але чи є об'єктивні претензії до законопроекту і в ньому суттєві недоліки, на моє переконання, є. Можу про них пройтися. Перше, знову ж таки, ми впираємося в питання тих самих громад, що нас, як комітет, не задовольняє. Це питання тютюнового акцизу. Це реально все-таки хочуть прибрати? Намагаються. Ми відповідно мали, до першої редакції? Відповідно до першої, так, його намагались прибрати. Це 2,9 мільярди з місцевих бюджетів, які не зрозуміло, де компенсувати. Я не вірю, що та модель, що пропонувалася, вона спроможна, скажімо так, більш прозоро його до його стягання призвести. Але ми спілкувалися, скажімо так, перед голосуванням першого читання, ми, коли спілкувалися з фракцією, у нас була позиція, що у нас є критичні речі, які ми маємо переписати до другого читання. І тільки на підставі того, що ми обов'язково вносимо відповідні зміни, ми і ухвалили рішення які голосувати. Які саме речі? Це акциз, це перша історія. Ми мали бесіду з паном Марченко вже в п'ятницю, коли була година запитань до уряду. Говорили, в принципі, в нас є плюс-мінус моделі, які можуть задовольнити і громад, і безпосередньо Мінфін. Це питання нерухомості. Тут точно буде непроста ситуація, оскільки з одного боку зрозуміла схема, яку намагаються прикрити, да, схема по оптимізації сплати податків через збільшення, скажімо так, цього 18%, але ж ми розуміємо, що в тій редакції, що запропоновано до першого читання, воно ніяк не спрацює. Угу. Просто додаткові видатки у вигляді податків, будівельник покладе на кінцевого споживача, тобто на нас з вами, це означає, що, як я це бачу зі своїм ліберальним підходом, це означає, що нерухомість може здорожчати, відповідно, обсяги купівлі впадуть, відповідно, впадуть обсяги будівництва, відповідно, впадуть той ж самий обсяги ПДФО, які наповнюють бюджети. Тобто, не те, що ситуація не він-він, вона луз-луз, на моє переконання. Є питання в аграрного сектору безпосередньо про те, що теж, скоріш за все, ті пропозиції воно приведуть здебільшого до тінізації, а не навпаки. Тому буде суттєва робота. Я б зараз, добре, що там повна процедура по розгляду правок. Я думаю, законопроект дуже суттєво зміниться, якщо профільний податковий комітет і Мінфін ставлять за мету його ухвалити в цілому. Віталію, там і наразі критику викликає норма стосовно того, коли цей законопроект не буде ухвалений, він вступає у дію фактично заднім числом 1 липня. Дивіться, це ж неможливо.
Ну, давайте відверто казати, повна процедура, це означає, що навряд він буде взагалі проголосований в цього літа. Тобто, цієї сесії, навіть я маю на увазі, навіть якщо буде позачергова сесія, навряд, скоріше, це буде вересень. Я підозрюю, що буде велетенська кількість правок, як, знову ж таки, конструктивних, так і винятково-правочного спаму, тому я не бачу жодних аргументів, як він має запрацювати безпосередньо з 1 липня. Ну, плюс до того, це ж неправильно по відношенню платників податків. Коли ти працюєш, плануєш якісь бюджетні показники, бюджетні роки, в тебе має бути передбачувана система оподаткування. А змінювати правила посеред року – це не те, що поганий тон, це погано і шкідливо для економіки. Зрозуміло, тоді час покаже, ми не будемо там роздумувати над чим. Пане Віталію, ще є одна законодавча ініціатива стосовно великого гербу України, державного великого гербу, який вніс наш президент Володимир Зеленський як невідкладний. Геральдисти, так, взагалі люди творчі, вони сперечаються з приводу того, а чи взагалі необхідний нам великий герб, так, він конституційно закріплений в основному документі. Однак президент пропонує на зображення великого гербу зовсім не те зображення, яке перемогло на конкурсі в 2020 році. Я б не волів взагалі дискутувати і вести полеміки якісь про саме візуальну компоненту. Безумовно, я не геральдист, там в них своя специфіка і так далі. Перший, напевно, компонент – це з приводу того, чи має він взагалі бути. На моє переконання, на превеликий жаль, має. Ну, принаймні, це дуже символічно до 30-річного. Ну, це символічно, і це норма Конституції. А чому на превеликий жаль? Я зараз поясню, тому що це ж не таємниця, що коли Конституція в 96-му році ухвалювалась, то Великий Герб туди потрапив як компроміс з тодішніми комуністами, які не хотіли, щоб єдиним графічним символом був тризуб. Тоді з'явилася норма про Великий Герб, хоча зрозуміло, що Великий Герб – це дуже велика дискусія. Але ця норма є. Ця норма, вона настільки закріплена, що ми ж розуміємо, що навіть щоб її звідти прибрати, це має бути проведений референдум. Це не просто 300 голосів, це ще й референдум всеукраїнський, тобто 2 мільярди гривень, 300 голосів – ну така собі історія. Тому, звісно, в цьому контексті немає, в принципі, іншого виходу, як безпосередньо виконувати це. Чому, да, комуністи, ну там все зрозуміло. Тепер з приводу візуальної компоненти, дійсно, обрана редакція, яка була насправді ще затвердена і пропонувалась парламенту в 2009 році, а не та, що виграла конкурс у 2020-му. Тут мої винятково смакові вподобання кажуть, що добре, що подалося не те, що виграла в 2020-му. Я не хочу образити авторів, але то для мене була якась абсолютно незрозуміла річ. Це, як на мене, стилістично ще виглядає трошки краще. Обрати може кожен, пане Віталію. Я згоден, я ж кажу. Тому я одразу вибачаюсь, можливо, але тут я згоден. Але що, можливо, було б правильно. З іншого боку, президент є суб'єктом законодавчої ініціативи, і він обрав ту редакцію, що, на його переконання, була найбільш послідовною. Щодо загалом цього законопроекту, тут треба розуміти кілька речей. Перше, що хоч цей законопроект, він ухвалюється 300 голосами, що вже робить ситуацію досить непростою. Другий момент, що можливо, як тут залежить в тому числі від позиції комітету нашого і позиції президента, що варто йти в два читання, тому що можливо, я особисто є прихильником такої думки, тому що наш малий герб, тризуб, він не закріплений на законодавчому рівні. Це звучить як містика, але це правда, тому що він затверджувався указом до того, як з'явилася Конституція, і він теж не затверджений, і, можливо, краще законопроект зробити законом взагалі про державний герб, де вписати і малий, і великий герб. Ну і третє, що сам по собі великий герб, навіть якщо він буде затверджений, в нього дуже вузька сфера застосування. Тобто це стандарти, державні будівлі, це банкноти, і це не означає, що одразу вони будуть передруковуватись. І, в принципі, печатки президентські. Тобто це не те, що ми будемо бачити в повсякденному житті. Тут як був тризуб, так і залишиться, і добре, що нічого з ним не станеться, і ніколи не має статися. Зрозуміло, пане Віталію. Ну, я вам дякую за розмову. Працювати є не чим. Тож, до нових зустрічей вже. Віталій Безгін, народний депутат України, який представляє позицію фракції «Слуга народу» у парламенті, був з нами. А вам, друзі, як завжди, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами і побачимось вже у наступних ефірах.